Відкриваємо посилку з Мило Опт. Дивимось, що тут є. Накладне. По накладній 10 екземплярів. Заказувала, одного не було. Зараз подивимося по посилці, що ж там є. Посилка важкенька, зараз витягуємо та дивимося. Так, ось у нас, що ж це таке у нас тут? Це у нас люфа натуральна. Ось такий кусочок люфи натуральної. Так, далі. Оливкове косметичне масло. 50 мл. Як і заказувала. Тепер ось навіть якісь гроші вложили. Що це таке? Дивіться, не знаю. Розберемося трішки пізніше, положимо, відложимо, що це таке, непонятно. Тепер, ось тут у нас силіконова формочка. Що ж тут написано? Силікон, молд, форма силіконова. І це, мабуть, така хризантемка. Як ми бачимо, а що ж я заказувала? А заказувала я, мабуть, не знаю, незабудку. Так, а лілія тут. Це лілія. Далі. Піпеточка одна. Піпеточка друга. Далі ось у нас золотий. Щоб видніше було, розпливається, мабуть, не видно. Золотий краситель. Перламутр жидкий золотой. Написано піпеточка третя. Ось тут такий у мене молд силіконовий. Ось це саме незабудка. Далі, ось це в мене ароматизатор. Мило Опт написано арбуз. Далі, смородина ароматизатор. І на цьому все, крім ось цього, що ж тут таке. У мене отримується ось одна формочка хризантемка. І повинна бути фіалка ще. Але фіалки, як ми бачимо, не наблюдаємо. Зато 59 гривень вложили, тому що немає фіалки. Ось. Давайте порахуємо. 59 гривень. Дякую, Мило Опт, за заказ.